Добрий вечір. Ви дивитеся черговий випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». У студії працює Тетяна Філіпова. Екстрена евакуація відбулася у Миколаївській загальноосвітній школі номер 6. Понад 400 учнів посеред дня довелося вивезти з навчального закладу через розпилення невідомими хімічної речовини. Понад 30 дітей госпіталізовано. Над матеріалом працювали наші кореспонденти Олександр Гордієнко та Наталія Забазнова. Матеріал готується до ефіру. До інших тем випуску. У Миколаєві тривають фінальні змагання з легкої атлетики у рамках спартакіади «Повір у себе» серед дітей з інвалідністю. Як відбувалося відкриття та як боролися за перемогу у перший день – далі у матеріалі. Під марш 230 учасників спартакіади із 23 міст України разом із тренерами крокують на урочисте шикування. Детско-юношеской спортивной школы много лет отдал своих, много сил отдал проведению спартакиады «Повір у себе». Вітальне слово лунає гімн України. Спортсмени розминаються, слухають порядок дисциплін та починають із бігу. Дистанція – 60 метрів. Першими на біговій доріжці – юнаки із порушенням зору. Дистанція 60 метрів, нарушення зріння. Юноші! Першим фінішу дістався 12-річний Михайло Казберук з Івано-Франківщини. На такій масштабній спартакіаді хлопець вперше. Найбільше я переживав, коли я біг 60 метрів, я думав, що учасники будуть важкі. Але коли я рушив, біг швидко і зайняв перше місце. Виграш і радість. Я повірив в себе, що я можу дістати перші місця, завжди діставати їх. Вірять у спортсменів і тренери. Если мы не будем заниматься спортом, значит не будет у нас возможности защищать страну от внешних и внутренних врагов. Якщо ми не будемо займатися спортом, значить не буде у нас можливості захищати країну від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Тому діти, з якою б нозологією вони не були, вони повинні рости справжніми патріотами, сильними людьми. А спартакіада «Повір у себе» має свій девіз «Повір в себе». А ще, якщо більше розшифровувати, то можливість доведена справою. Тобто, які б не були у людини недуги, він повинен залишатися людиною, рівною всім нам іншим, і серцем, і духом, справжнім патріотом. Спорт в цьому тільки сприяє. Суддя змагань Алла Черевко каже, оцінюють виступи спортсменів з інвалідністю по тій самій системі, що й звичайні спартакіади з легкої атлетики. Чим ці змагання немножко складні? Чим ці змагання трохи складні? Тим, що в цих змаганнях велика кількість видів програми. Це і біг, це стрибки, це метання, беруть участь всі чотири нозології. Це порушення зору, порушення розумово-фізичного розвитку, опорне рухового апарату і слуху, і дві вікові категорії – молодша і старша. Спартакіада «Повір у себе» проводиться вже в 25-те. Саме Миколаїв став тим містом, де проводяться змагання з легкої атлетики кожен рік. Оце вже 25-та спартакіада, і всі змагання з легкої атлетики проводилися тут, на нашому стадіоні. Навіть коли фінальні проводилися в Артеці, то змагання відбіркові, вони були значно більші, чим фінальні, проводились обов'язково в Миколаєві. 25-та спартакіада для дітей з інвалідністю «Повір у себе» у Миколаєві триватиме 3 дні. Її закриття відбудеться 22 травня. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Кайтів або повітряних зміїв з усього світу запустили у небо над Трихатами у рамках 2-го міжнародного фестивалю повітряних зміїв. 80 кайтерів з 10 країн світу продемонстрували миколаївцям та гостям містра повітряних зміїв різних форм та розмірів. До неба злетіли панда, рибки, віслючок, Дід Мороз, дракони, чортеня та інші чудернацькі створіння. Ой, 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 ой
21-річний Вадим приїхав на фестиваль з друзями-велосипедистами. Подолали 35 кілометрів. Хлопець каже, в минулому році не вдалося подивитися на повітряних зміїв. Фестиваль повітряних зміїв, він асоціюється з мирним небом, що є актуальним сьогодні. І такий дух свята, хочеться ось прийти, прийняти участь, побачити, як воно. Восьмирічна Ксенія прийшла на фестиваль з мамою та подругами. Взяла з собою літуна. Назвала метеликом. Запускатиме його вперше. Я ще не вмію запускати змії. Я от думаю зараз навчитися. Мені трохи пояснили. Я спробую запустити змія. Я хочу, щоб він полетів у мене високо. Він такий яскравий. У моїх подруг теж дуже яскраві. Я хочу, щоб вони всі разом летіли. І якщо загубимось, то мама нас точно знайде по зміям. За словами організаторів, територія фестивалю розрахована на 20 тисяч осіб. Режисер заходу Андрій Нерода каже, створив для гостей усі необхідні умови. В цьому році ми зробили європейський великий фестиваль. Ми трохи збільшили територію, пішохідну територію, для того, щоб розмістити більше людей. Ми зробили 2 дні. І якщо брати саму режисуру фестивалю, то ми зробили так, що цей фестиваль працює відразу на декількох майданчиках. Тобто це творчі майданчики, майстер-класи, самооборони, спорт, воркаути, зони тест-драйву, зони технічні, де можна познайомитися з якимись технічними новинками. Гості фестивалю чекають, коли у небо запустять велетенських повітряних зміїв – кайтів. Для того, щоб вони піднялися, потрібні спеціальні погодні умови. Перш за все, ми вітру і сонце залежні, це скажемо чесно. Тому ми залежні від вітру і ми залежні від, якщо не від прямого сонця, то аби не було дощу. Якщо ви дивилися прогноз погоди хоча б тиждень назад, то на ці дні планувався дощ. Наші кайти якісь магічні, мабуть, тому що вони розводять оці хмари, да, і в принципі в нас сонячна погода, досить гарна. Мені здається, навіть те, що немає прямого сонячного, да, світла, то воно навіть краще, тому що хоч не згоріти на сонці людям. Плоскі, прямокутні, ромбоподібні і надувні. Десятки повітряних зміїв звисіли над трихатами. Андрес Сок 20 років займається кайтингом. Приїхав з Естонії, в Україні вперше. Каже, в його країні повітряними зміями майже ніхто не займається. Привіз на фестиваль 2 кайти. Ну, один у мене називається Гекко, як ящериця, а друга – дуже злая баба з рогами і так далі. Увлечення почалось дуже давно, багато років назад. Я після падіння Совєтського Союзу я поїхав в Швецію і хотів купити щось для дитини. Пішов в магазин і купив воздушний змій. І, к моєму удивленню, вона літала. І потім я почав в інтернеті копатися, хто створив цей змій. І тоді я зустрів тих людей, з ким я тепер тут. Пані Ніна приїхала з Болгарії. Кайтинг вважає сімейною справою. З чоловіком демонстрували своїх змій у різних країнах Європи. Давно займаємося. Мій муж був воєнний пілот, і зараз він робить зміїв, і ми з цілої Європи, світ були в Індії, в Дубаї, і з Європи. В Берг-сюр-Мер, в Франції, люди тільки зйомки роблять, а тут люди живуть на фестивал. Це дуже добре. Друга атмосфера і дуже приємно тут. Серед любителів кайтингу і українці. Пан Володимир приїхав зі Скадовська. 32 роки керує аерокосмічним гуртком. Вдруге привозить на фестиваль своїх вихованців і їх саморобні кайти. Розповідає, демонстрували своїх зміїв за кордоном. Проте на батьківщині вітер краще. Вітер тут дуже такий загадковий, непередбачуваний. І воно вносить свою родзинку в польоти. От, наприклад, ми літали, ну, я особисто літав, мої так, учні літали в Індії, в Індонезії, Малайзії, Сінгапурі.
і сьогодні в цьому році літали також у Китаї. То там вітри, ну, чи вони іноземні, чи вони якесь там повітря інше, але наш український вітер рідніший. Фестиваль тривав 2 дні. Для гостей облаштували фотозони, місця з майстер-класами та фуд-майданчики. На сцені – виступи музичних гуртів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наш інформаційний огляд на цьому завершено. Наступний випуск новин почнеться о 19-й годині. Побачимось в ефірі. На все добре.